Аве, з вами Лєра. І це не новий випуск на каналі Аве Лєра, хоча, може, ви, звісно, вже звикли до довгих відео. А Блять, що не було? знову матчі не перші секунді. Мене ж задавить вже ці алгоритми Ютубу, я на це хотів сказати. Я забув вдіти футболку, за яку я тобі постійно в Твіттері божився, що я таку собі зроблю. Це яку? Я не Аве Лєра. В сенсі. Ти ж моя братиця-близнюця. Боже, як там? Одне яйце від блістів. Да. Па-па-пам! Санта-Барбара. А що, не видно? Вообще, як брат і сестра. Що, Богдан? Ну, судячи по Богдану, судячи по фігуркам, ви можете зрозуміти, що говорити ми будемо сьогодні про щось пасхальне. Не пасхальне, а великодне. Великодне. Зараз зайде Комашков. О, ні, вибач, Ковашков. Ні, ну найбільше жарт, що типу, ми будемо говорити не про Новий рік, який зображений, а про... Я взагалі тут більше меркантильний аспект. Дайте мені вашу кредитну картку, я сам собі організую подарунки. І в чому ти не правий? Ну, да правий. Да. Але повертаємося до теми, Да. бо зараз знову відходимо, як завжди. Тема цього випуску поговоримо саме про поняття новорічних або різдвяних відеоігор, які, можливо, навіть не в тому сеттінгі, як там зима, Новий рік і тощо, але чомусь асоціюються у гравців з цим часом, і зачасту їх вмикають, проходять, або, ну, щоб знову ж таки повернути це відчуття свята. Ми всі розуміємо, що в наших реаліях, в яких ми знаходимося, у війні, немає такого поняття, як новорічний настрій. Давайте казати, воно є. Ну, Вже да. от всі 3 роки це так точно. У більшості людей також ще і набагато раніше, ще після 14-го року, таке поняття, як Новий рік, не дуже було святковим. Але ми всі розуміємо, що треба тримати менталочку і якось давати собі якісь позитивні емоції. І цей випуск більше з того моменту, не для того, щоб нав'язати таке відчуття, що нічого поганого не трапляється, і ми на позитивчики будемо розповідати про новорічні ігри. Ні. Це більше для того, щоб просто поговорити про саме почуття оцього новорічного. Мені просто ще цікаво обсудити, знаєш, що, от, наприклад, Гаррі Поттер для мене це феномен. От просто це хороший приклад, взагалі, з чого все почалося, ця ідея цього ж подкасту, що, типу, Гаррі Поттер, ну, вибачте мене, для мене там нічого нема від Різдва. Ну, там є якісь окремі частини, де нам показується якась така новорічна атмосфера, сніг, Коли оце вони все. йдуть на канікули зимові. Да. Але це просто сезонність часу. Але це ж, да, і це ж не в усіх частинах. Але Гаррі Поттер – це от такий от мастодон, це то, що дивляться люди на Новий рік і отримують цей новорічний настрій завдяки ньому. Це ж постійно, ці марафони Гаррі Поттера починаються. Ну ось, зробити такий невеличкий висновок. Випуск буде про ігри, які у нас асоціюються з відчуттям Різдва. І чому? І ігри, да, і чому саме головне. І, можливо, також ми хочемо трошечки відчути цей вайб Нового року, щоб просто точно не поїхати кукухою. Я його відчуваю вже з вересня, тому що на роботі ми ще з вересня почали робити новорічні проєкти. Ну, новорічні проекти і над ними пахати – це трошки інше, ніж новорічне відчуття. Да. Є чуть-чуть таке... Це те ж саме, що я в магазині ставлю ялинку, прикрашаю її, але сказати, що в мене там новорічний вайб, взагалі ні. Чудово, що в цьому році я цього робити не буду. А чому? А це інтрига для спонсорів. Інтрига для спонсорів. Всі вже і так давно знає безкоштовно. Інтрига для спонсорів. Неважливо, ніхто про це не знає. Ніхто не читає Окей. Твіттер. Нормальні люди не сидять в Твіттері. Нас дивляться нормальні. Ти хочеш, щоб тебе на шоколячому в Твіттері пронесли? Да. О, Мене чуть уже? тебе вже. Ну окей. Дивись, давай спочатку почнемо з цього. Що для нас є новорічний вайб? Ну, давай спочатку зрозуміємо, що таке новорічний вайб, а потім вже на прикладах, які у нас не стиковочка з ними, проаналізуємо, чому саме їх долучають до цього списку. От що для тебе новорічний вайб? Да? От різдвяний. Сир. Сир? Ні, сорі, кажу. Не состиков, очка. Очка. Окей. Все, сорі. Мене просто цей жарт в голові тримався, мені було дуже важко. Тепер видихай, Да, жарт ти жахливо, сказала. вибачте. Що в мене асоціюється? Насправді, я довгий час думала, що новорічний вайб мені дає сніг, оці прикраси, пісні, ялинка. Але, напевно, зараз я зрозуміла, що в загальному, якщо цього всього не буде, і, наприклад, я поїду на море, і цього там реально не буде, але буде наближатися Новий рік, я все рівно відчуваю наближення свята. Ну, перша причина, у мене близько день народження. І, типу, я знаю, що там Новий рік, і в мене вже початково такий настрій свята, тому що у мене у всієї сім'ї дні народження в грудні, ну, майже у всієї. Потім у мене, і от якось вони такі святкові події починаються дуже заздалегідь. І тому більше цей вайб свята навіюється просто днями народження, і Новий рік уже, знаєш, як по автоматам теж свято. А ще
Ну, я просто зрозуміла, що весь новорічний настрій роблять не якісь речі, а його роблю я сама. Типу, виключно моє ставлення до цього свята, там, що я купляю якісь подаруночки, я про нього думаю, там, ще якісь нюанси. Оце саме мені формує настрій, а не прикраси, ялинки і сніг. У мене так. Окей, а от в контенті, от в цей час, який ти споживаєш, які от підкреслюють більше цей настрій тобі? Ну, в контенті це Грінч, понятно. Це один із моїх просто улюблених персонажів в загальному, і тому я дуже люблю дивитися Грінча. Чарлі та шоколадна фабрика. І, напевно, просто по телевізору постійно ще й крутять «Один вдома». І от «Один вдома», наскільки це просто, я вже бачила мільйон разів, але я його не дивлюсь ні в який інший період, окрім як Нового року, от цей наближаючийся. При тому вся стрічка в «Один вдома», оце все починається. І, напевно, це, знаєш, такий тумблер, такий, що Лера, ха-ха, Новий рік скоро, точно. І от зараз ми потім детально про це поговоримо, але от якраз додаємо, от у нас вже є якісь фільми, які ти додаєш до настрою новорічного, а от ігри є такі, які от ти граєш і повертаєшся до них виключно в цей період часу. До речі, так. У мене дві такі гри. По-перше, це Spider-Man Miles Morales, але вона якраз таки не підходить під вайб Гаррі Поттера, тому що вона, вона дуже новорічна. Там Новий рік буквально, там Різдво люди святкують, там сніжочок, там все от так от, там, тобто весь період зими показується. І тому вона новорічна суто по всьому своєму вайбу. А гра, яка ніфіга не новорічна, але я її проходжу майже кожен Новий рік, це Друга мафія. Притому оригінал, не ремейк цей. От там по факту лише початок, це зима, і то це теж там не Різдво, нічого, це не свята, це просто зима, а потім то взагалі літо, весна. Але не знаю, чомусь мафія у мене асоціюється. Ну, напевно, ми сьогодні дійдемо до причин чому, але так вийшло. Окей. А в тебе? Ну, дивись, теж можна підкреслити те, що велика кількість днів народження і так далі пов'язаний цей час, період часу, і тому воно є таким святково насиченим. Але от якщо взяти саме Новий рік, напевно, це психологічний стан кожної людини, який береться зі свого досвіду. І так як більшість людей з 90-х і 2000-х не мали, скажімо, такого щасливого дитинства в лапках, я маю на увазі там фінансово тощо, максимальний пул подарунків або якихось веселощів, воно перепадало саме на Новий рік. Ну, як там стоїть консервації, там, це на Новий рік, це пізніше, не Мені просто це дуже важко зрозуміти, мені в цьому плані ж повезло, тому... Але в мене є купа друзів, тому я розумію, да. Ось, вони тобі споганять настрій. Вони мені розказують ці страшилки, я така, о Боже, так бувало в когось. Да. Ти дивишся, а там вже є щось заготовлене, але ти чекаєш декілька днів, щоб це з'їсти. Ти знаєш, я ніколи за цього не розуміла оцих от всяких вайнів, коли вони були про типу, не чіпайся на Новий рік. Я не знаю, якщо мама робила, наприклад, якусь заготовку до Нового року, і я хотіла її з'їсти, я її їла. Наразі я не думаю, що зараз це головна більше ця проблема, тому що здебільшого це вже є в доступності. І на той час просто ще була тип продуктів, які були дорогі або були в дефіциті. Тому вони були виключно на цей день, підкреслюючи святковість. І відповідно цей день мав таку важливість, тому що він мав в собі і багато чого смачного, і те, що впродовж року ти не завжди їсиш на постійній основі. Плюс до всього цього є якась не те, що казкові, напевно, казковість, тому що ці вогоньки, цей сніг, який хрустить, оці казки, які також насичені цим днем, воно має саме такий вайб фантазійності. І от якщо забігаючи наперед, чому Гаррі Поттер, тому що це казка. І якщо взяти перші декілька частин, далі це вже більш таке жорсткаще. Але от якщо взяти стартові тайтли цієї франшизи, то вони мали саме казковий вайб. Але з іншої сторони, якщо їх порівнювати, чому тоді не Володар Перснів? Тому що це фентезі. Але воно більш таке сурове мрачне і темне. Так, воно темне таке, давай так, в Гаррі Поттері по факту всі персонажі, більшість, вони або прикольні, як ельфи, як оці мужички в банку, вони просто смішні. Або вони гарні, типу грифонів, люди гарні, прикольні, цікаві, там, високі, Дамблдор. Взагалі, Дамблдор, до речі, Дамблдор, він по факту Дід Мороз. Дідусь Ні, фу. Ні. Санта-Клаус або Святий Миколай. Вибачте, я бидло трохи, це правильно, бо я думаю, щось не так в моїй голові. Святий Миколай, по факту, якщо говорити про загальний образ, який в тебе в голові, це мужик в шапці, мужик з бородою величезною. Дамблдор буквально мужик в шапці, мужик з бородою.
Є таке. Ну, для дітей може бути схожа асоціація. Не в сказати- червоному, правда. Ну, сказати, що, до прикладу, у мене є якісь ігри, які виключно я граю тільки взимку на Різдво, і які в мене є з такою асоціацією. Ні, такого в мене немає. Сказати, до прикладу, якщо пограти в гру, в якій є сеттінг новорічний або різдвяний, наприклад, як Miles Morales, як ти зазначив, М. я б не сказав би, що я грав би виключно в цей період часу. Я Можливо, граючи там влітку, я б трошечки там мав би емоційну відсилку до цього часу. Але не більш того. Я вперше У Miles мене- Morales влітку пройшла. Ось, в мене більше все ж був акцент на кіно, на інший Мгм. тип контенту, ніж ігри. Тому що цей час це був більше про спілкування, про родинне свято, і на фоні грали, і запускалися якісь кіношки. Ну, тобто не було Радянські, да. такого, що там умовно в більшості щось грали. Ні, радянські ні, точно. Серйозно. Не дивилися, акцент на цьому не робився взагалі. Я просто, вибачте, у мене до повномасштабного вторгнення, Новий рік ще, на жаль, асоціюється з тим, що по телевізору, по всім цим каналам типу 1+1, новий канал крутиться постійно отак от по колесу. Цей Іван Васильович змінює професію, потім, як вона називається? Коротше, там, де мужик попав в інший час. Він пішов в баню, відрубився там і потрапив в інший час. Я не Ну, знаю. він ще зайшов до жінки, яка по факту його не знала, вона там мала святкувати Новий рік. Чого в інший час потрапив, якщо це іронія судьби? Де Іронія просто- долі, да. Ну, типу, Ну, ні, так я він- просто знаю, в мене зараз асоціація Так він з цим, боже, американським кіно, це сауна, яка переноситься в часі, і в мене нестиковка, типу, що? Ні, ну він же там виробився, реально потрапив, не в свій час виходить. Чого не всі? Хіба ні? Свій просто йому переплутали і відправили не в його місце. І там, типу, співпадіння, адреса, нумерація. Коротше, приїхав. Коротше, Не хочу я підіймати теж. це питання. Я от просто, наскільки я їх дивилась, ви тепер розумієте, просто назву не пам'ятала. Тобто в мене Новий рік асоціюється з цими от фільмами тупо по колу на цих наших національних каналах. Знову ж таки, це нав'язане більше. Ну так, да, я ж не сперечаюсь. Окей, давай Бо- так. В тебе це пов'язано було з чим, і ще раз акцентуємо? Тобто ігри, які не є пов'язані конкретно з зимовим станом, ну, пейзажів, які там. Ну, да. А от є якийсь вайб. А от який саме вайб підкреслюється тебе Різдвом? Ну, до прикладу, якщо для мене це казковість, ці от ліхтарики, ну тут ця містерія, і оце, що продукти з ним пов'язані, вони вже можуть автоматично йти в категорію новорічних або Мгм. різдвяних. В тебе як? Ну, ти от сказала мафія, ну там є сеттінг зимового часу та Різдва в самій грі. Якщо що, я мовчу, не за того, що я не знаю, що відповісти. Я думала, що я чихну. Ні, ну не чихну. Мафія, ну я ж кажу, там по факту друга місія, коли чел приїжджає в своє місто після війни, там зима. І воно прям по радіо грають всякі такі старі джазові новорічні пісеньки. Ну хіба що початок, ну далі цього всього немає. Це буквально, ну, типа, 20 хвилин. Мафія, ну давай так, в мене, коротше, Різдво, не Різдво, Новий рік. Різдво якось так вийшло, не дуже святкую. Новий рік для мене це сімейне свято, таке дуже душевне, і тому, насправді, напевно, я ніколи не буду святкувати Різдво з кимось з друзями. Угу. Новий рік. Новий рік. Да. Я завжди святкую з сім'єю, я так звикла, і мені так подобається. І виходить, що в мене якраз таки із-за цього така атмосфера хороша, душевності, тепла. І мафія викликає у мене ці емоції по цій причині, що я її пройшла вперше, коли мені було років, напевно, 12, і вона мені дуже сподобалась. І це такі приємні ностальгічні спогади повертатися в гру, яку я так люблю. І, напевно, от на цьому рівні вона для мене грає як щось новорічне. І я підозрюю, що умовний Гаррі Поттер для людей також в цьому в сенсі, бо коли я згадую, як я ходила на Гаррі Поттера в кіно, я жила тоді ще в Бердичі, там не було кінотеатру, мене тато в Житомир возив, ми разом дивилися Гаррі Поттера, і це такі просто класні, дуже теплі спогади, які хочеться відчути на Новий рік, особливо в такі часи, як ми зараз живемо, коли реально, ну, щастя взагалі важко відчувати. І хочеться, знаєш, хоча б повертатися до тих епізодів життя, які тобі давали це щастя в минулому. Тобто виходить так, що різдвяний настрій або новорічний настрій для тебе – це повернення саме в дитинство. Ну, виходить, щоб да. ностальгічно повернути ті емоції, щирі, щасливі, які в очікуванні якогось свята, в очікуванні якогось, там, не знаю, казки умовної і єдності сім'ї. Ну, і все, так. що продукти, які можуть надати тобі ці почуття, вони автоматично відносяться в тебе до новорічних або до різдвяних. Ну, виходить, що так, да. Я про це ніколи так не думала, але от зараз задумуюсь, виходить, да.
І тому неважливо, в якому сеттинзі сама гра, якщо вона може підкреслити ці емоції або пов'язана з твоїм минулим і те, що визиває ностальгію саме в тебе, вона автоматично якраз працьовує в ті пікові сезонні часи, які тобі це потрібно. Ну да. Да. Ну і в загальному у мене на Новий рік, знаєш, прокидається це підвищене почуття ностальгії. Я люблю там і фотки старі подивитися, і фільми оці старі, по факту, вони асоціюються просто з тим, що я колись їх там дивилась. Мультфільми, казочки, оце все мені теж подобається. Я зараз зрозуміла, що Assassin's Brotherhood теж часто граю на Новий рік, бо це одна з моїх улюблених частей була саме коли була дитиною. Ну ось. Да, тобто повертаюся просто в хороший безтурботний період життя, коли не було проблем, не було повномасштабного вторгнення, не було навіть 14-го року, вибачте мене, взагалі нічого не було. Всі жили мирно, добре, плюс-мінус пройшли голодні 90-ті, тобто вже, знаєш, люди починали якось трохи оклигуватись від цього всього. Хороший просто безтурботний час, умовні 2010-ті. Ну, згадуючи про Гаррі Поттер, ти в кінотеатрі дивилася, я пам'ятаю просто трошки інший час. Я не можу з точності сказати, скільки мені було, там 7 чи 8 років, не згадаю точно. Плеєр касетний VHS, у нас його не було тоді, це нам хтось із друзів підігнали десь на, не знаю, днів на тиждень, можливо, його типу дали поюзати. І у нас ще був відеопрокат касет, і ми тоді взяли стопку касет, і от просто в запой, умовно, передивлялися нон-стопом ці всі касети, щоб ще встигнути за тиждень все передивитися, Ну, наскільки да. це можливо. І от я просто пам'ятаю цю картинку, яку можна віднести до ностальгічної новорічної, що це якраз випадало той ж самий час, коли в великій кімнаті просто на підлогу постелили там ковдри, всією толпою сім'єю лягли. Ну, в тебе ще сім'я велика. І от запускається цей от програвач, ти частину кіно проспав, частину прокинувся. Всі при цьому, знаєш, отак от на підлозі з снеками, без снеків це все дивиться, і то спиш, то не спиш, і ти прокинаєшся, на дворі сніг, світиться гірлянди на ялинки, ти в полудрьомі одне око відкриваєш, а там вже середина фільму про того Гаррі Поттера. Знову, знаєш, виробився, бо зігрівся, бо розпалена піч, і такий, знаєш, теплий саме жар, який прям убаюкиває. Відкриваєш око, а там вже боже, жахастик запущений, ти розумієш, все новорічне, настрій в тебе закінчується на цьому. Ну, тому так, да. це, скоріш за все, повернення до відчуття ностальгії. Ну, я бачу, я просто нові частини Гаррі Поттера в кіно дивилась, ну, а оці старі, які виходили, вибачте, там, коли народились, і от десь в цей період, то я взагалі їх подивилась уже сильно пізніше. Напевно, навіть після тих, що я подивилася в кінотеатрі, мені просто коротко сказали: Гаррі Поттер, мальчик, який вижив, погнали. Питання, чи вижив і він далі? Па-па! Інтрига. Став ставку. 5 конфет. Спойлер. Окей. Тепер давай ми з тобою проаналізуємо, що можна віднести до новорічних ігор, якусь таку добірку із того, що взагалі ми бачили або грали, навіть якщо в нас немає прив'язки емоційної до них. Теоретично, що от ми можемо спробувати от запустити і піти просто не за цим шаблоном, який от часто буває. До прикладу, щоб ти в цю зимку не грала та в мафію умовно, а спробувала пограти цю гру. І от наскільки вона може відповідати тому твоєму настрою, що ти її зможеш запустити і не фукати-фекати, ні, я запущу мафію. В Майнкрафт піду. Майнкрафтик. Ну, я грала багато. Я і зараз граю в Майнкрафт. Ну окей, я думаю, там є зимовий сеттинг. А по-перше, да, насправді там багато приколів. Не знаю, ну я зараз реально буду намагатись згадати просто, що я грала в дитинстві, і я просто піду в це. Все рівно будеш... Да, все рівно, тому що, ну, в мене навіть на каналі був відос, треба було передивитись, не забула про це, який називався «Чому не існує новорічних ігор?». По факту, реально, новорічних ігор дуже мало. І якщо я правильно пам'ятаю, що я там говорила, да? Я дійшла просто висновку того, що через те, що Новий рік – це дуже, хоч і короткий період часу, але прибутковий, все рівно важко, от гра, вона має продаватися довго, добре. Але якщо гра буде якась зроблена суто під Новий рік, і не факт, що вона ще й буде хороша, є вірогідність повністю провалитися, особливо якщо ми будемо говорити про якісь такі сучасні тайли з використанням нових технологій. Ви можете багато вбухати грошей в маркетинг і в розробку, але вона не окупиться через те, що, ну, по-перше, у більшості геймерів вже є якісь свої новорічні ігри. Хтось і зовсім не грає, хтось і не хоче грати. Ну, коротше, багато нюансів. Я дійшла висновку, що просто, якби це було реально фінансово вигідно, давно була б гра, яка суто новорічна, знаєш. Бо мені здається, що в новому році можна реально придумати багато цікавих історій. Ну, самих банальних, але прикольних. І останні новорічні ігри, які я взагалі пам'ятаю, це дуже старі. Якраз таки була стара гра про Грінча, 101 Далматинець. І це такі просто старі ігри, по факту, які були випущені для того, аби зробити більше грошей після тих, хто подивився фільм.
Але питання, А зараз це не популярно. якщо порівнювати все рівно з кіноіндустрією, тому що це теж медіаконтент. Чомусь в індустрії кіно виходять специфічні екранізації Це дуже кіно, рідко. які прирочені саме Різдву. І вони не провальні, вони збирають як і під час, який вони робляться, ну, для свого дійства, і впродовж року. Ну, які ти дивився новорічні фільми останні? От новорічні, але зараз. Да. Ну, на Netflix велика кількість саме вже є там романтики, типу новорічний, Ну да, до речі, такого ладно. плану. Ну, називаємо це фастфуд, ну, типу, заїжджена тематика, де от вона працює, приїхала до родини, знайшла там кохання під Новий рік і так Ну далі. да. Ну, в такому плані. Я бачила таке, ну от знову ж таки. Велика кількість мультиків, які є відсилкою саме до нового Мультфільми року. це інший тип контенту, Окей. дітей більше. Якщо про кіно, да, навіть якщо взяти старе кіно, яке я можу впродовж там року дивитися, не без прив'язки саме там до грудня або січня. Там «Один вдома». От мені захотілося просто повернутися до цього новорічного настрою, навіть там влітку. Я можу його передивитися. Дивно, але там «Міцний горішок». Ну да, перша частина мені, як сказали, у багатьох асоціюється. Я не Тому дивилась. що, знову ж таки, кооператив новорічний, і воно в такому сеттинзі. Але не всі частини, декілька частин. Що ще таке? Знову ж таки, Гаррі Поттера люди передивляються впродовж року велику кількість разів, хоча от там знову ж його відносять і до новорічних Але дивись, екранізацій. ти назвав все капець, яке культове. А воно стало культовим Воно чому? воно стало культовим. Давай так. Зараз конкуренція занадто висока. Вибачте мене, я ходила нещодавно на новорічний фільм, який називається Кот червоний, наче. Коротше, з скалою про Новий рік, там Діда Мороза, цього Санта-Клауза вкрали. Ось. І виходить, що чи стане він культовим? Я на 100% впевнена, що ні. То, от знаєш чому? Конкуренція вже занадто висока. Є культовий «Один дома», який вже показав прикольну історію новорічну, яка всім подобається. Важко переплюнути те, що вже класне. І стосовно ігор, ну так, їх можуть купляти і впродовж року, і так далі. Але, вибачте мене, оці нетфліковські фільми, їх хтось подивиться і фоном, і то, бо підписка є, а хай собі щось грає. Вони не стануть культовими, вони себе просто окуплять, хоча туди теж вклалось немало грошей. І якщо вкласти стільки ж в гру, вона не окупиться взагалі. Я впевнена. Ну, типу, бо давай так, ну реально новорічних ідей можна вигадати купу, ну чомусь ігор цих немає. Напевно, не тому, що ми такі розумні вигадали зараз щось унікальне, а тому, що про це вже подумали, проаналізували і зрозуміли, що це фу. Може бути, може бути. Окей. Давай тоді подумаємо, які ігри можна внести до списку різдвяні та новорічні. Важке питання. Банальщина. Які Гаррі зна- Поттер, ми вже про це казали. Ой, блін, ну, до речі, ігри по Гаррі Поттеру прикольні. Якщо в фільмах воно йде так, то в іграх так Тоже. точно. А ти Hogwarts Legacy однозначно можна буде віднести. Навіть якщо в тебе такі негативні до нього відношення, знаю. але все ж таки, Ну, да. корольовка фентезійна і 100% там буде щось додано на Новий рік, якісь Ну, додаткові да. локації, оновлення або сеттінг, так чи Да. інакше. Погоджуюсь. Лего ігри, які теж в сеттінзі. Лего ігри, да, прикольні. Ну, до речі, по Гаррі Поттеру ці от, які випускали разом з Warner Brothers, блін, прикольні, вони мені так подобались. Вони прям диски були, я всі частини грала. Не знаю, прям дуже кайфувала від них. Я грала тоді російською, ну, блін, мені було там років типу 12-13, я її англійською так ще не знала. І мене досі дуже прикалує фраза, типу, святково клянуся, що задумую лише, от я не знаю, як шалость українською. Ну, коротше, ця фраза в мене досі в голові, настільки вона в'їлася, бо от награла багато. Що можна ще віднести до новорічних ігор по вайбу? Те, що, напевно, має казковість, фантазійність, з однієї сторони, навіть якщо це не в зимовому сеттинзі. Угу. Те, що може передати саме відчуття цієї містерії. Dragon Age? Ну, ні. Ну, ладно, він мрачненький. Наскільки я люблю цю серію, це трошки не про Новий рік, а Різдво, чесно. Ладно, погоджуюся. Skyrim. До речі. Ну, не іронічно, да. Як не дивно, то так, але Я завдяки, його знову просто ж не таки, люблю. сеттінгу. Да, я його просто не люблю, але по факту Skyrim дуже Ну, новорічна це якщо гра. взяти більш таку дорослу вже аудиторію, Ну, не да. дітей. Мгм. А от саме Marvel ігри, як ти думаєш? От ти вже зазначала там Spider-Man, Miles Morales? Ну, та, ну в другого я би не грала, напевно, не знаю. Блін, можна в старих павучків пограти. До речі, От вони прикольні теж. що ще такий, можливо, буде цікаве, саме новорічне. Ми, Богдане, тут сидимо, одразу дивимося, що навколо нас. Ні, я сиджу дивлюсь. і згадую. Тому що з того, що я грав, воно не має такого, ну, як відлуння. Не знаю, мені ще, напевно, Розумності. чомусь Guardians of the Galaxy.
Ну, це знову ж таки, це от марвеловська тематика, і вона, напевно, буде більш заходити. Да, вона Комікси просто і така в- фанова, і от в прикольна. такому плані. Там такі Плюс, пісеньки знову ж хороші. таки, там може підніматися такі питання, які дуже гостро саме відчуваються в Різдво. Це об'єднання, підтримка, сім'я, братерство і так далі. Тому Ну да. може воно просто по вайбу підходити. Угу. Я ще... Бетмен. Бетмен, до речі, да. До речі, фільми Бетмена, особливо трилогія... Нолана. Ні, Тима Бартона. Нолана. У мене асоціюється з зимою. Я не дивилась. Ось, і відповідно, до речі, що є по іграм, що пов'язано з сеттингом Тіма Бартона? Аліса. Аліса Аліса. може бути новорічною. Аліса кайфова, да. Ну, я зараз зрозуміла, що назвати мультфільми трохи легше, бо це, наприклад, Nightmare Before Christmas, теж Тіма Бертона. Це взагалі, що може бути новорічніше, ніж мультфільм, який називається Жах перед Різдвом. Да, ну типу, ось. Ну да, до речі, блін, Аліса Madness Returns, така хороша гра, вона мені так подобається. Я недавно її переприйшла. Так, але я більше про інше. Про те ж саму створену гру на базі кіно. А як називається? Так і називається Аліса. Ну, я, напевно, грала, але я не згадаю. А от Madness Returns я просто нещодавно перепроходила. Так, але наскільки воно буде... Хоча, Вона класна, то ти що? може бути. Вона хороша, вона хороша. Я не знаю, до речі, чи є якісь ще додаткові саме ігри, які по екранізації Тіма Бертона, окрім Аліси, яка є. Ну, не це Madness Я Return, а зрозуміла. саме Аліса є. Мені здається, ні. Я так як згадую, що робив Тім Бертон, то, напевно, нічого і немає більше. Але, до речі, я оце поки зрозуміла, що в мене ще асоціюється з новорічними іграми. Вибачте, будь ласка, але майже будь-яка сесійка, типу КС, Тота, от все, Хант, неважливо, тому що... Додають активності зимові Не скінчики. тільки це. Ні, не справа. Ну, це теж, але не тільки це. Просто, напевно, ну, з дитинства і до якогось там віку, поки я ще не сама дуже вирішила, коли лягати спати, і мене могли загнати спати, Новий рік це був єдиний день в році, коли я могла грати всю ніч в КС. І от, типу, цей вайб, що новорічна ніч, ти пішов там відсвяткував, потім заходиш в катку, і всі такі Happy New Year, Happy New Year. Не знаю, воно в мене теж асоціюється, тому що от я могла і пограти довго, і поспілкуватися, і люди обмінювалися цими приємними емоціями від Нового року. От якось в мене оце так є. Оце вікова різниця. У неї така асоціація, в мене інша. Тому що коли вже було куранти, що там 12 годин, ми виходили на вулицю, взривали салюти петарди і збиралися всім умовно селом і вітали один одного з Новим роком. А вона в цей час йшла в онлайн в КС-очку, і там вони віталися, і другі інші салюти, гранати кидали. Да. Смоук. Ні, до речі, таке теж було. Але, по-перше, мене не те, щоб випускали ну, прям дуже ввечері оце гуляти. Я частіше гуляла прям до Нового року. Ну, і таке було все рівно. Але потім після якогось часу взагалі я салюти стала дуже не любити, бо в мене пес дуже їх боїться. І він прям ну, настільки йому тривожно, він у мами на голові реально сидів. І з-за цього ми і самі не запускали салюти, бо, ну, типу, і так вистачає, що собаку травмуєш, що ми будемо допомагати в цьому. Зараз то добре, він глухенький, тривога, не тривога, ППО збиває, Джокер спить, він не чує, він дрихне. Просто, напевно, як і всі ми, він вже звик до цього. Ну, він просто Як реально варіант. погано чує вже. Ну, таке діло. До речі, окей, сесійні ігри в тебе пов'язані. Да. Знову ж таки, це відлуння того, що ти звикла, що Новий рік – це більше комунікація, привітання і тощо. Ну, так. І це дозволяє саме так взаємодіяти. Угу. У мене так. А от, до речі, Астробот. Чи стане він новорічною для мене колись? Ну, можливо, не знаю. Там є декілька локацій зимових, і вони Є. навіть яскраво підкреслюють новорічний настрій Блін, і ну да. різдвяний. Там хороша Але от локація. як варіант казки. Ну, до речі, так, Астробот може бути. Ну, Тоді, відповідно, якщо відходити від Астробота, чи можуть будь-які платформери, ну, знову ж таки, там, Crash Bandicoot або інші, Для хоча мене в ні. них немає зимового відлуння, наскільки я пам'ятаю. Ні, в Астроботі просто прикольно. Зимові локації зроблені, що там, наприклад, сніговичок, там ти можеш сніжки кинути, там є лід, ти катаєшся по цьому льоду, а Астробота замість ніг вже ковзанки. Ну, плюс ще не забувай, що це відчуття від DualSense, які Ковзан. підкреслюють ще Да, більше да. ковзання, сніжки, хрусткіт Ось так. снігу, які ще може більше давати цього вайбу саме зими. Да, він прикольно цими ножками, що чик-чик-чик, ти чуєш. Ну, це, знаєш, по снігу йдеш, коли хрустить прям мороз. Да, Астробот може бути. Там взагалі є ще дуже класний рівень, не обов'язковий годоваровський.
І він весь такий сніжний, льодяний. І там так класно пісню God of War переробили. Вона така смішно прикольна, вона прям, знаєш, хороша. До речі, якщо взяти дорослу аудиторію, ми якраз ти підняла God of War, чи можна буде його віднести до новорічного? Я, до речі, оце згадала і подумала, що, напевно, да, особливо цю частину ще 2018 року, тому що там більшість подій відбуваються в сніжних локаціях. Бо просто той, що новий Рагнарьок, все ж таки там, ну, є елементи зими, але дуже багато всякого різного. Хоча вона, мені здається, що Рагнарьок більш казковий, в той час, як 18-й рік більш такий темний. Більш жорсткіше. І Ну, тоді виходить так. Або казковість, вона у нас відходить Або до сніг. Різдвяного, або сніг, сеттінг виходить так. Але не завжди ж сніг може дати це от відчуття. Ну, да. Добре, якщо так от виходити з цього, тоді можна запроторити сюди Вальгалу, там ж теж є сніг, якщо не помиляюся, я просто не проходив і Assassin's Creed. Наче є якісь локації. Я пограла Ну, тобто 1.5 чи будь-яку 6. гру з скандинавським сеттінгом, Skyrim знову, ми вже казали за це, можна віднести тоді до новорічної гри, тому що там є сніг. Да. Ні, ну ладно, сніг не робить Новий рік. У нас зараз сніг. То знову ж таки більше відчуття. Напевно, яке все ж ми таки отримали. 23-й, тоді він більш добрий такий. І якраз таки сімейний. Якщо у людей все ж таки Новий рік це щось сімейне. Хоча, мені здається, у більшості на наших теренах Новий рік це якраз таки таке сімейне тепле свято. Ну, бо я, знаєш, до речі, це завжди про це думала, що по факту, Новий рік, так як нас святкують, ну, пострадянських країнах, ну, в Європі ж таке не святкують. Ну, типу, в них Різдво. Різдво святкується, да. а Новий рік це якраз навпаки більше про веселощі, більше про друзів, про компанії, Да. про вечірки, в А в такому мене плані. навпаки. Я на Різдво так виходить, що часто з кимось, там купа друзів, знайомих, але Новий рік частіше за все це суто сім'я. Ну, були рідкі випадки, коли ми там ходили в гості, але мені здається, таке було раз чи два буквально. Так завжди разом. Ну, там бабуся, дідусь, я, мама, тато, або я, мама, тато, ну, коротше, отак. А от на твою думку, до різдвяних ігор можна віднести виключно там однокористувацькі ігри, чи все ж таки можна донести туди і багатокористувацькі ігри? Але не тільки онлайн-ігри, як ти вже казала, а саме на локальний кооператив. От, до прикладу, Монополія. Сімейна гра, яку збираються всі, навіть на комп'ютері, я бачу, ти скривалася. Але от якщо ми візьмемо також інший аспект там Різдва, що це там компанія, родичі, всі разом, всі якось взаємодіють, там можуть грати в настольні ігри відповідно, це ж комунікація. То якщо є комп'ютер або приставка і є гра, яка дозволяє локальний кооператив на якусь більшу кількість людей, то це теж можна віднести до саме різдвяних ігор, які можна також просувати. Ну, да. Ну, настільні ігри в мене взагалі стала прив'язка до Нового року, неважливо, яка там настільна гра, тому що по факту от якраз таки вона об'єднуюча. Ви сидите, граєте за одним столом, чекаєте цього святкування, вже поїли всі. А стосовно локалочок, ну, знову ж таки, для мене це Майнкрафт. Там до 4 чи до скільки кількість гравців? Якщо не помиляюся, локальний кооператив, там ділиться екран на 4 максимально, якщо взяти консольну версію. Я не знаю, якщо я просто кажу про локалку, яку, знаєш, там, що ти можеш в різних кутах світу бути, і у вас локалка. Ні, ми кажемо саме прям таке, що разом сидите? Так. Ой, тоді ладно, тоді не Майнкрафт. Ну, І тоді... він є там локальний Ну кооператив так, до я не 4. знаю, як він працює, я так ніколи не грала. Green Ну, краще не грала. Ну, блін, тоді, напевно, для мене це, до речі, A Way Out і Takes Two, бо вони такі... Ну, і Takes Two, Там я навіть зимовий розумію, наче є рівень. Я розумію. І да, там же ж є, знаєш, як от новорічна, не те, що казка з однієї сторони, і з якимось сенсом, смислом. Да. От як про Скруджа, да? От головна є ідея, до чого прийти, до цього там примирення да. або знаходження там доброти в собі, в своєму серці. Це теж можна Вона дуже відняти. добра, така приємна. Да, Да. А от The Way Out це трошки про інше, мені Ну, а здається. в кого в'язниця Хоча, асоціюється з слухай, Новим в тебе роком? новорічна гра «Мафія». Да. Про що? Якісь ти такі Мова. питання задаєш дурні. Я буквально граю за мафіозі, які вбивають людей за деньги, і це в мене Новий рік, а ти і тексту. Вже люди десь сіли за те, що зробили. Ну, все послідовно. Да? Побивала, а потім сіли. А потім КС-очку. Да. Та я не знаю, Way Out просто за того, що вона така сумісна, то знову ж таки ви разом взаємодієте. Ну, до речі, Лего ігри, вони ж теж на сплітскріні граються. Ну так, але з Лего ми якраз казали саме про жорсткий сеттинг, Ну, саме, да. який пов'язаний, там же ж у них велика кількість. Бог, Я да. не дуже сприймаю, наприклад, там умовно «Зоряні війни», як там новорічне або різдвяне. Да? От, і А я не знаю, до речі, «Зоряні війни» саму франшиза для хронологію, мене, як і кіно, хоча це доволі гарна фантастика. Такі ігри, я би не запустив би сеттинг, наприклад, той же самий Лего або Джедаї, вже більш адекватну, наприклад, повноцінну гру.
І вона не була б мене У новорічна. мене, до речі, зоряні війни трохи асоціюються з Новим роком. Бо знову ж таки, це просто приємний вайб спогадів. Я зоряні війни дуже люблю. І я знаю чому. Вибачте мене, майже всі нові частини, які виходили зараз «Зоряних війн», в них майже постійно реліз-дейт приблизно в 20-х числах грудня. Вони реально виходять. Знаєш, чому я це знаю? Бо майже 2 чи 3 роки підряд я на свій день народження ходила на «Зоряні війни» з друзями. Угу. І, типу, я ж ходила, значить, що воно було в прокаті. Значить, воно десь виходить. Я просто не пам'ятаю точних дат, але отак от воно виходить. Але воно не має такої асоціації саме з Різдвом? Взагалі, воно ні в кого, напевно, так не має асоціації, але я зрозуміла, що для мене є. І я по факту з радістю би умовно в щось пограла би або подивилася, особливо старі частини, вони якісь такі вайбові, такі, що без такої хорошої, дуже дорогої графіки. Але не знаю, асоціюються. Теплі спогади, знову ж таки. Ось, тому, напевно, так, для мене навіть це. І бачиш, вони, напевно, на це трохи і розраховують, раз вони так випускають свої фільми. Окей, а якщо взяти таку логіку, якщо настільні ігри, фантазійний всесвіт можна прив'язати до різдвяного настрою. Грайте Є- Frostpunk. О, тут 100%, знаєш, от 100% зимовий настрій українця. Да. Виживання, бляха. Світла нема. Світла нема. Ви тільки думаєте, куди поставити генератор, щоб воно захоплювало тепло вас, щоб мамі було тепло на кухні і тобі в спальні, щоб інтернет... Реально, слухай, Frostpunk – це реалії України. Я про це не подумала. Але знаєте, це фігня. Я знаю 100% один тайтл, який чітко вписується в канву цього, що ми кажемо, 100% зимова гра, яка буде і Не більше страшно. роз'єбна. Пам'ятаєш цей? Ні. Я зрозумів, що ти не пам'ятаєш. Це є не про своє дитинство. Ти зараз знову будеш мені тут тикати, що я дід. Цей льодовиковий період. Пам'ятаєш, що є ця білка? Да, звісно. Про неї же ж є гра. Да, Платформер. я знаю точно, я грала. І «Льодовиковий період» – прикольний мультфільм. Я знаю, що може є ще й більша кількість ігор по саме цьому мульту, як вже презентування на тайті. Да. Але я просто пам'ятаю, що от якщо взяти моє дитинство, коли вже вийшли там перша, друга частина, більш старіші, то їх дуже активно крутили саме під час Різдва і Нового року. Угу. І зимовий цей вайб. Ну так. Да. Я, до речі, знаю, що ще згадала? Що є гра така, і мультфільм «Братик ведмежа». Не знаєш? Мгм. Це не самий популярний мультфільм, але дуже класний. І він про ведмедиків, і він там відбувається якраз таки зі снігом. І я його вперше якраз подивилась на якийсь Новий рік, цей мультфільм, а потім я взнала, що є гра. І я пограла в гру, і нещодавно я про неї згадала, і така, чорт, така існувала. І я згадала, я сьогодні, коли дивилася свої нотатки, дебільні, я люблю дебільні нотатки, я побачила, що в мене стоїть на 25 начебто грудня, завантажити гру «Братик ведмедики» пограти. Ну, бачиш, Да. на 25 грудня. Воно так стоїть, тому що, скоріш за все, я не буду вдома в цей час, щоб я просто про це не забула і потім Але це я маю на зробила. увазі просто час. І Ну грудень. да, саме на грудень, на кінець, оце от під Новий рік. Да? Асоціюється просто прям. Окей, а якщо, наприклад, ми от так говорили, що в принципі є не ПК, що є здебільшого на консолі, ці ігри. А от якщо взяти саме Nintendo, от на твою думку, я розумію, що там є велика кількість інді-ігор, які так чи інакше є в сеттинзі. Ні, ти говориш от- про щось їхнє, типу. А от для фанатів саме Nintendo, от що було би для фаната Nintendo саме знаковим і різдвяним? Може, давайте просто визнаємо, що Resident Evil, той, що останній, це саме новорічна гра в світі. Я зараз за Nintendo, то мені за Resident Evil. Я знаю, сорі, я просто У мене згадала. У нестиковочка мене просто новий жарт. В тому, що там вже на початку сніг, всього Новий рік. в селі. І пішли до тітки в замок, щоб це поїсти. Вона просто ця помічниця Санта-Клауса. Ладно, я думала, тебе більше рознесе з цієї аналогії. Нінтендо, я чесно не знаю, я не так багато ігор Нінтендо грала, і в мене вони не асоціюються. Зельди. Ну і що? Можна? Не Ні. можна казковий вайб? Ні. Мені ні, абсолютно. А якісь із тайтл Маріо, які можуть, до речі, мати зимовий сеттінг або кооператив. До прикладу, Luigi Mansion, його більше асоціюють саме з Хеллоуіном, тому що там привиди, ця атмосфера тощо. Чи є в серії те, що могло б так пов'язано? Я не грав в Маріо, і в мене Nintendo Switch хоч є, але я дуже рідко в нього граю. І тайтли Маріо дуже дорогі, давайте казати, як воно є. Але от на вашу думку, друзі, ті, хто більше грають в тайтли Nintendo і знають більше всесвіту
Маріо, чи є такі ігри, які або максимально в зимовому сеттинзі, або можна, в принципі, піднести до новорічних та різдвяних ігор? Ну я, чесно, ти мене так спитав, як Nintendo-експертку. Да, бо в тебе є Steam Deck. І що? Оце вже був жарт. А! О, ні, ми з Богданом вирішили одночасно зробити недоречні вставки. Я про Резі, Бодю про Steam Deck. Блін, ні, ну я не знаю, чесно. Я так награла на свічі багато, я на 3DS багато награла, насправді. Дуже. Більше, напевно, ніж на свічі так вийшло. Але у мене, чесно, із таких тайтлів саме Маріо нічого не асоціюється. Мені, напевно, більше, до речі, Орі асоціюється від Microsoft. Я її проходила просто на Nintendo, так вийшло. І так вийшло, що другу, що першу частину я проходила з різницею в рік і проходила новорічну ніч. То знову ж таки, це вже відсилка до того, що ти грала в цей Да, час, да. І ти хочеш повернути ті емоції. Не більше, То значить, да. виходить так, що якщо в зимовий період на Різдво пограти в будь-яку гру, яка теоретично може навіть не мати вайбу Да. Різдва, Ностальгія. але якщо вона буде підкреслена відчуттями цього нового року, які ми самі ж таки ретранслюємо на цей процес часу і дає нам веселощі або підігріває цей емоційний стан, воно нас викарбовується, і вже у подальшому, через який час, ми можемо повертатися до цих ігор, тому що ми хочемо повернути саме ті емоції. Да. Це просто додатковий інструмент. Це те, що я і казала, що Новий рік для мене це не сніг, прикраси і так далі. Новий рік для мене це те, що я сама собі роблю. І по факту, колись я зробила якісь дії на Новий рік, я просто вертаюсь до них. Ну, мені взагалі здається, що, типу, це знаєш, як осінню. Всі дуже люблять дивитися щось депресивненьке, ну, тому що такий період темно на вулиці, починає темніше раніше, вже листя опадає. Ну, для багатьох осінь це депресивний стан. Для мене осінь асоціюється постійно з какао. Ні, ну, для мене теж. У мене осінь не асоціюється. У мене якраз таки, наскільки я обожнюю зиму, саме сучасна українська зима мене викликає більше депресії, ніж осінь, бо осінь у нас гарна. А зимою, ну вибачте мене, то, що зараз випав сніг, а потім на наступний день пішов дощ, це наша типова зима. І виходить, що якщо на вулиці зазвичай так якось мерзотно, мокро, липко, брудно, ну, взагалі не дуже гарно. Як у мене в Дерева... кімнаті. А? Да, це насправді я просто писала Бодьну квартиру. Да, на вулиці то чисто гарно світло. Ось, такі пусті дерева. І якраз таки, от, якщо дивитися на вулицю, то ти дивишся морок. Сонця немає. Не вистачає навіть від сонця цього вітаміну Д. І виходить, що якраз таки такі теплі ностальгічні спогади мені допомагають дуже зануритися в щось приємне і бачити позитив в зимі. Ось, і не сумувати через те, як виглядає вулиця там зараз. І навіть я зрозуміла, я вчора дивилася Аркейн, останній серії. Це офігенно, це прекрасно. Був би в мене кіноканал, я б розповіла про Аркейн. Але Боді ні. Боді ні. Я вже бачу, він вже його створює. От прямо зараз він на Ютубі пише. Ні, достатньо цих проєктів. Походжусь. Так ось. І мені здається, він настільки мене розчулив. Ну, насправді, по ряду причин, які я знаю, і потім можу тобі розказати, це весело. Але якоюсь мірою через те, що на вулиці зараз так все якось сумно. А Аркейн — це щось таке душевне, хороше, що дотикається моєї душі. І тому, напевно, він мене настільки і розчулив, бо він викликав якісь приємні емоції, коли по факту на вулиці вже не сонця, дощ іде, сніг лежить, брудно. От якраз таки те, що я не люблю зимою зараз нашою. Ну, у мене якось це так, напевно. То теоретично, якщо так виходити, там, наступного року, теоретично, якщо там більше не буде сезонів, або якщо наступні сезони вийдуть, але не будуть мати такого емоційного відлуння в тебе, то ти можеш переглядати Аркейн, Так. тому що в тебе буде вже якась прив'язка емоційна і до часу, коли ти дивилася в минулому, і до подій. Дуже висока вірогідність, прям дуже. Бо якраз таки перший сезон Аркейн мене викликає багато ностальгічних, приємних спогадів. І тому я підозрюю, що так воно і буде, що... Ну, давай так. Реально висока вірогідність. У мене ще, до речі, так вийшло, що The Last of Us перше дуже асоціюється з Новим роком. Бо там особливо, коли зимовий епізод починається, він хоч і такий сумний, депресивний і важкий, але одночасно один із найцікавіших в грі. І я проходила першу флол якраз десь дуже напередодні Нового року. І тому, так, теж. Мені взагалі здається, що наймої улюбленіші ігри, які я можу нахвалювати і говорити про них реально годинами,
частково вони такі, через те, що їх реально майже всі проходили новорічний період. Ну, близько до того, або після. І тому є така от емоційна прив'язка. Да. Dead Space. Не будемо також зменшувати і сам формат гри, вони да, чудові. звісно, да. Але от саме воно подвоєно. Це... Да. God of War, Dead Space, Тлоу, Мафія, Асасіни, хороші старі. Все під Новий рік проходилося, або після. Правда, другу частину Last of Us вже проходила в квітні чи в травні, щось таке. Не пам'ятаю, як зараз. Ось. То виходить так, що якогось чіткого інструменту, що є новорічною або різдвяною грою, немає. Сетінг не завжди це може підкреслити. Навіть якщо поставити умовно ялинку і що це гра біля ялинки проходить, да? Це не теж є аргументом, що гра може закарбуватися як новорічна, до якої будуть повертатися. Да. Як є велика кількість кіно, які виходять на Новий рік, але вони чомусь не стають культовими саме цього часу, які мають прив'язку до Нового року. А є ті, які наче і поверхнево торкаються цього часу, але стають саме символом Різдва та Нового року для більшості тих, хто дивився його, бо є якась емоційна прив'язка. То виходить так, щоб створити собі умовно емоційний новорічний стан або різдвяний стан, просто Постарайтесь самі в це. Просто пограти в гру, яка має зимовий сеттинг, це не є показником. Ні, абсолютно ні. Це знаєш, у мене є дурний, але дуже зрозумілий приклад зараз. Коротше, я не вірю в сонніки, гороскопи, оце все. Але іноді по приколу, що мені щось наснилось, мені смішно почитати, що ж пишуть сонніки. І знаєш, як я читаю сонніки? Погано, погано, погано. О, хорошо. Я гортаю всі сонніки, які існують, допоки я не знайду хороше трактування свого сну. Тому що, я сьогодні якраз це мамі говорила по телефону, що я не вірю в те, що мій власний мозок може придумати для мене поганий сценарій. Навіщо? Я сама для себе бажаю всього самого найкращого. І от так само з Новим роком. Типу, ніхто не дасть вам новорічний настрій, якщо ви його самі собі не зробите. Ви самі відповідальні за свої емоції і почуття, які у вас будуть виникати в період Нового року. І все виключно в ваших руках. Ох, цей Сонік, окрім того, що це той, що збирає ці кольця, ще й пише щось. Ще трактує сни. Ох, ж ці соніки. Ти просто розповідаєш, а в мене в голові ця картинка, я сиджу, натягуюся. А він що в тебе там висить? Не пали. Нема там нікого. Ось. То, друзі, на вашу думку, чи є все ж таки ігри, які можуть там задати саме новорічний настрій, незважаючи від вашого стану, да, до прикладу, які можуть компенсувати вам або дати оцей мут? Або навпаки, все ж таки є точка зору, що ми самі створюємо емоційні новорічні проекти або ігри, а потім вже до них повертаємося, щоб відчути ті емоції. І вони стають для нас символічними тільки виключно за цього, а не тому, що сеттинг Нового року або там зими відповідно. На вашу думку, що для вас ближче? Бо для мене насамперед... Я хотіла якраз спитати, а от у тебе як? Бо це так, це ж моя думка, як я вважаю. Бо для мене насамперед все ж таки впливає сеттинг. Ну, типу, Всі відповідно, різні. якщо там зимна локація, або є сюжетні відголоски до Різдва, або Нового року, воно більше в мене якось дає це відлуння. Ну, до прикладу, якщо я запущу серію ігор, яка мені подобається, там, умовно, Dragon Age, в зимовий період, воно не буде мати відлуння якогось того вайбу казковості саме новорічного. Да, це буде просто проект, який я полюбляю, який надасть мені знову якісь позитивні емоції, але це не буде відрізнятися від того, щоб я його встановив там осенью пограв, літком пограв. Не було б навіть цього наслання. Навіть якщо в мене було там в цей момент супер, там, не знаю, підвищений настрій, саме новорічно-різдвяний, і я такий, все чудово, сніг летить, супер, там, в такому плані, воно не буде наслаюватись. Якщо, навпаки, я буду повертатися до якихось... Якщо тобі плед на пол постелити і пічку затопити? А ти думаєш, якщо відтворити старі умови? Да. Знаєш, поставити старий цей пузатий телевізор, включити якусь стареньку PS1. Ні? Як думаєш? Мені просто цікаво. Чи це повернуло б? Ні, напевно, все складніше. Да. Бачиш, я б, скоріш за все... Мені все ж таки не вистачає всі снігу. От не знаю, я не можу зустрічати таке поняття, як Різдво та Новий рік, в місцях, де немає снігу. Бачиш, я святкувала якось в Єгипті Новий рік, мені так сподобалось. А мені ні.
Не твоє, да. Ну, взагалі ні. Мені от є якась така емоційна прив'язка, коли ти бачиш от цей сніг, або от воно більше є таке відлуння. Навіть коли у нас в Україні там зимки проходили з меншою кількістю сніга, не було цього відчуття. Навіть в більш мирні та тихі часи, от не було цього відчуття. Тому що навіть порівнювати своє дитинство там з 2000-х років, скільки постійно у нас було таких дуже великих сніжних зим, що ми могли прямо, не знаю, там От робити так от. лабіринти з домівок снігу. Так класно було, я в І діда зараз лопату там вже брала. після, там, не знаю, 12 або 14, там ще просто пам'ятаю, що в Києві було там в 12-му році ще така якась дуже засніжена зима, що навалювало дуже сильно. А потім воно вже, ну, клімат змінюється, розуміємо, не так інтенсивно. І з кожним роком цього якогось зимового вайбу в мене немає. І воно дуже сильно прив'язане все ж не в контенті, який я дивлюся, не в гірляндах, які вони, сніг. Тобі, коротше, треба їхати в Буковель. Що, там снігу багато? І що? Святкувати Новий рік, так? А ні. Ні, ну, до речі, напевно, в мене ще завжди є святковий новорічний настрій, бо так вийшло, ну, по-перше, дні народжень багато, і дуже часто якраз таки, ну, не на Новий рік, а під Новий рік я їду в Буковель на лижі. Да, і там вже все таке гарне, ялинки, все прикрашено, музика грає, ось ця, типу, щедрики, джингл белси, оце все, сніжок лежить, так добре, ну ось. Тому, напевно, що так. Ну, бачите, для мене в загальному, я можу і на морі святкувати Новий рік, мені все рівно. Так. Я не знаю, як це можна. Ну, це Я сама собі створюю цей настрій. Бачу, в мене плюс головне, що я з сім'єю, і в мене от з сім'єю вже асоціація, що це Новий рік. Ну, це у мене так. Всіх по-різному. ну, Пишіть, як у вас. Да, у кожного своє. Друзі, обов'язково залишайте коментар стосовно, які для вас є різдвяні ігри. Як ви до цього відноситесь? Тобто, відповідно, гра має мати такі вайби, чи все ж таки це можуть бути ігри, які не пов'язані з зимою, але які ви проходите, і вони мають асоціацію, до прикладу, як у Лєри з мафією. Що ви думаєте про те, що ми розповідали? Яка ваша думка про формування саме новорічних або різдвяних ігор? Що саме впливає на те, що вони в них з'являється саме така асоціація, як ярлик, новорічна гра, до прикладу. Що ви думаєте стосовно новорічного настрою? Це ти питань людям навалив. Ну, була велика кількість питань. Наразі дуже складні часи, ми все це розуміємо. І для когось святкування якихось там святкових днів і так далі не може собі дозволити з емоційного стану. І тут питання в тому, що ми святкуємо не для того, щоб там забути повністю про війну або нивелювати Воно так не будь-які спрацює. жертви тощо. Ні. Іноді навіть в темних часах треба знаходити хоч трошечки часу або трошечки простору і для щастя. Та вибачте, якщо постійно бути, знаєш, таким сумним, постійно думати, як все погано, і концентруватися на цьому, ну, не подумайте, не треба абстрагуватись, потрібно бути в контекстах, що відбувається, донатити, думати про це, але ну, якщо прям постійно і не давати собі оцей можливості на щастя, то я б вже, напевно, застрелилась. Ні, просто, люди, якщо у вас є ця можливість хоч трошки дати собі радощів, це треба Треба давати. робити, да, абсолютно вірно. Ну, не треба Заради закриватися для себе і там думати, що хтось не може собі це дозволити. Це дуже стрімко змінюється. Сьогодні у вас є ця можливість, завтра цієї можливості може і не бути. У тих людей, у кого цієї можливості не було, вона може з'явитися. Так. Це дуже мінливо. Наразі треба дивитися, що у вас є зараз. Якщо у вас є ця можливість хоч якось відсвяткувати, якщо у вас є можливість якось підбадьорити ваших близьких друзів, дати їм хоч трошечки крихти цієї радості, новорічної якоїсь атмосфери, дайте. Тому що Погоджуюсь. в єдності, в підтримці та в емоційній підтримці ми якось можемо і далі проходити цей складний шлях разом. Амінь. Я хотів зараз сказати жарт і думаю, зараз споганю все. Знаєш, як це в фільмах «Голий пістолет», коли він там таку петицію розповідає, такий, все, я кінчив. Так, Богдан, вибач, що я тобі тут заважаю. Зараз буде ще інший жарт, на цьому все. Який другий жарт ти хотів? Не скажу. Ну скажи, виключай запис.